На засіданні комісії з питань молодіжної політики, культури, спорту та туризму обласної ради вирішували питання погашення заборгованості заробітної плати театральним працівникам. Проте коштів вистачить лише на півтора місяці. Що робити далі, поки невідомо. Подробиці в сюжеті. Забрали кошти з фінансування бібліотек та музеїв для того, аби виплатити зарплати театральним працівникам, які з початку року отримують кошти із затримкою. Сьогодні на засіданні комісії з питань молодіжної політики, культури, спорту та туризму вирішено перенаправити 23,5 мільйони гривень з одних культурних закладів на інші. Частина депутатів розуміє, що це вимушений крок, проте питання фінансування залишається відкритим. Наша фракція «Блок Світличної разом» від початку року працювала над тим, щоб працівники театральних установ не залишилися без зарплати. І, звісно, коли ми почули, що зарплатою вони будуть забезпечені тільки на перший квартал, це викликало обурення, і ми зрозуміли, що це залишати не треба. Ми ініціювали проведення позачергової сесії щодо цього питання, нас почули. Законодавством передбачено перерозподіл коштів, тому більше 23 мільйонів гривень забрали з фінансування бібліотек та музеїв і віддали на заробітну платню театралам, яких вистачить, до речі, ненадовго. У деяких культурних установ, у бібліотек, у музеїв невелику кількість коштів забрали і надали театрам для покриття заборгованості по зарплаті. З одного боку, це якийсь крок уперед, але, на жаль, це не вирішення питання. Адже ми розуміємо, що цих коштів театралам вистачить на півтора місяці, тобто до кінця травня максимум. І при цьому ми розуміємо, що четвертий квартал інших культурних установ залишається без оплати. Яким чином будуть фінансуватися культурні установи надалі, невідомо. Бо потрібно знаходити кошти, аби до кінця року люди отримали заробітну платню, говорить депутатка. При цьому необхідно враховувати і надбавку за академічність 30%, яку вони отримували, коли губернатором була Юлія Світлична. І, звісно, матеріальну допомогу на оздоровлення, адже ми розуміємо, що наразі складні часи, пандемія, усі хворіють. І до того ж театри зараз не можуть знов заробляти кошти, адже вони закриті. Тобто на сьогодні зрозуміло, що наприкінці року працівники музеїв та бібліотек також можуть залишитися без вчасної оплати праці, адже де брати кошти надалі обласна адміністрація поки не визначилася. При цьому голова області Айна Тимчук традиційно відмовчується. Здається, вона загалом не спілкується із пресою та не інформує мешканців області про ситуацію у регіоні. Більше того, майже кожна поява Айни Тимчук на публіці перетворюється на великий скандал. Так сталося і тоді, коли губернаторка висловилася про те, що зарплати театральних працівників і так зависока, а саме 16,5 тисяч гривень. Тим часом працівники театральних установ ледь зводять кінці з кінцями. І більше того, затримка з виплат зарплатні вивела людей на вулиці, адже їм просто нема на що жити. На бік театралів стали депутати від блоку «Світличної разом». Напевно, якби цього не сталося, то й сьогодні про перерозподіл коштів для виплат довгоочікуваних зарплат працівникам театрів годі було б і чекати. Про те, що недофінансовані захищені статті, потрібно було думати обласному керівництву ще півроку тому, коли формувався бюджет на 2021 рік. Але тоді на фінансування театрів заклали лише четверту частину коштів від необхідних. Між тим, в обласній адміністрації, замість того, аби думати, де взяти кошти на зарплати працівникам культури, активно розпочали діяльність з оптимізації театрів, що в більшості випадків передбачає звільнення людей з установ. Навіть створена комісія, яка буде займатися питаннями так званої оптимізації. Анна Почапська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».